Рік 1930-й створюється підприємство «Кривбаспромводопостачання». Степовий регіон без власних водних ресурсів отримує джерело питної води. І таких абонентів – 118 населених пунктів. Ми маємо стратегічне значення для Кривого Рога і Криворозького регіону. Задача наша состоїть в тому, щоб ми транспортували в наш регіон техническую воду, изготовили питьевую воду и подали ее на границу раздела с нашими потребителями. За таким простим ланцюжком, втім, стоїть доволі складний технологічний процес. Щоб стати питною, вода проходить освітлення, очищення і дезінфекцію хлором. Щодо останнього, процедура вимагає підвищеної безпеки. Цьогоріч підприємство придбало нові хлоратори. Нове обладнання відповідає всім європейським нормам безпеки ISO 2001. Оно имеет сертификацию у нас национальную в Украине и имеет повышенную степень безопасности при эксплуатации. Его очень легко обслуживать. При хлорировании воды очень важным является соблюдение вводимой дозы. Превышение дозы приводит к образованию опасных хлорорганических соединений. Благодаря совершенному современному оборудованию мы практически уходим от такой опасности, как передозировка хлора. І це не єдина новація, яка впроваджена цьогоріч. Про усі зміни керівник підприємства розповів на зустрічі з колективом. Такий звіт відбувся уперше в історії Кривбаспромводопостачання. По моєму глибокому убежденню, кожен сотрудник такого громадного підприємства, як Кривбаспромводоснабження, має право і должен знати політику, проводимую руководством, куда движется предприятие, общие экономические показатели. Все-таки они являются той силой, которая создает это предприятие, которая его движет. А рухається підприємство у напрямку розвитку. Нове обладнання, покращення умов праці, створення спортивної зали. Вода відповідає усім стандартам. Її якість постійно контролюють різні незалежні служби. Підприємство працює над зменшенням енерговитрат, оптимізацією виробництва. На нашому комплексі було проведено виробничий експеримент зі встановлення німецького мембранного насосу дозатора DMD-375. Результати експерименту нас повністю задовольнили, тому прийнято було рішення керівництвом підприємства придбати ще 4 сучасних насоси-дозатори. Реагент, уже проходячи ділянки трубопровода, перемішувався більш якісніше, ніж раніше в змішувачах очисних споруд. А це тягне за собою економію реагентів. Про глобальну модернізацію, на думку директора, говорити рано. Однак такі горизонти вимальовуються. Про це говорили і в ефірі програми «Ракурс». Зараз ми говоримо про те, що ми совместними усиллями за год плодотворної роботи змогли ізбіжати неплатежеспособности предприятия, избежать процедур банкротства. Основной задачей нашей было удержать и остановить тот спуск в долговую яму. Когда мы понимаем, как четко держать корабль на плаву, тогда можно говорить о развитии. Сейчас есть очень большая надежда на европейские деньги. Сейчас идет колоссальная программа, она идет не только в Кривом Роге, не только в Днепропетровской области, она идет по всей стране. Водоснабжение является одним из приоритетных направлений для Европейского инвестиционного банка. Вода є, вода якісна, однак є кілька побажань до споживачів. По-перше, розраховуватись за ресурс. По-друге, відповідально ставитись до стоків, адже від свідомого ставлення залежить і робота підприємств водопостачання, і стан довкілля загалом. Дар'я Ворона, Артемій Мельник, «Постфактум».